Вітаю, друзі! Черговий день війни, чергові підсумки. Ми розпочали роботу з гуманітарною допомогою для широкого кола людей, бо найбільш незахищені в нас отримували певну допомогу весь цей час. Діти отримували допомогу, батьки їх теж забезпечились необхідним для дітей. А сьогодні ми стартанули з нашою гуманітаркою. Вчора був квест «Записатись» для перших 700 сімей. Але сьогодні я дякую всім, хто прийшов отримати цю допомогу. Було все досить толерантно і злагоджено. Я вам дякую за розуміння, я вам дякую за вашу позицію. Не було жодних чвар і всі отримали те, що в нас є в наявності. Кожен отримав щось різне. Однаковим було тільки одне – це курятина. Це м'ясо курки, його вистачає на всіх, щоб не переживали, що наступним буде не так. Наступних будуть свої кульочки, вони теж будуть абсолютно різні, бо ми з колес підвозимо те, що прийшло, те й видаємо. Залишається стабільною курка на цей тиждень. І важлива інформація для тих, хто вже записався і буде записуватись. Не треба більше дзвонити другий раз. Ми вас вже зафіксували. Ви знаєте свій день. Це неділя. Певний час ви приходите в наступну неділю і отримуєте чергову допомогу, яку ми назбирали для вас за тиждень. І так кожен наступний. Хто завтра отримує в понеділок, через тиждень в понеділок знову приходить. Дзвонити не треба, ми вас вже зафіксували. Тобто з цим розібрались. Пройдемо за цей тиждень всі сім'ї, всі отримують свій день і час отримання гуманітарної допомоги. Приходиш, розписався, отримав кульочок, пішов додому. В наступному тижні, не це, який буде, а потім, от хто сьогодні отримав в неділю, в наступну неділю ми будемо намагатись, щоб в цьому кульочку було більше крупи і мука. І мука. Чому мука? Згодом скажу теж, що зрозумієте, чому роблю акцент на цьому. Обов'язково, щоб щось було м'ясне, можливо, це буде та ж сама курятина, але вже нова партія, ми над цим працюємо, а можливо, щось інше. Ми не знаємо, що це буде. Бо ми щодня отримуємо нову інформацію. Щось вдається привезти, щось, на жаль, не довозимо, транспорту вкрай мало. Тому хто має транспорт від однієї тони довезення, будь ласка, звертайтесь до нас. Є телефон відповідний, він весь, всі ці телефони є в соцмережі, цей телефон також. Звертайтесь, скажіть, я готовий. Або в мене є транспорт, ми будемо шукати водіїв. Дорога вкрай важка, дорога непроста. І ми дуже переживаємо, щоб ми встигли якомога більше завести в Славутич. Ми збираємо з усіх місць України за меж в одному місці, а звідти перевозимо сюди до нас. Тому не треба боятися, що я записався не в перший день і мені буде щось гірше. Тут може бути з точністю до навпаки, може під'їхати щось набагато смачніше, але мені здається, в цей час для нас все є смачним. Тому гуманітарка запрацювала, перші люди її отримали, ми намагаємось контролювати, щоб найбільш незахищені, бо ті, в кого вкрай вже нема що їсти, щоб вони теж попадали в ці перші списки, тут є індивідуальний підхід. Але саме такі, коли сусіди підтверджують, і коли ми приходимо в соціальні служби, перевіряють і бачимо, що справді треба допомогти сьогодні, тоді така система спрацьовує. А так, зазвичай, чекаємо, коли дозвонилися. Я впевнений, що через 2 дні цей наплив просто спаде, а ще через 2 взагалі не буде вже кому дзвонити. І всі отримують свою гуманітарну допомогу. Ще ті, хто отримував сьогодні кульочки, отримали от такі талони. Талони з печаткою – це талон на купівлю хліба, на якому вказані дати і магазин, коли ти можеш купити булочку хліба. Або як сім'я більша, 2 булочки хліба. Для того, щоб упорядкувати ті черги шалені, які сьогодні є, і щоб кожен мав доступ до цього хліба. Щоб не одні і ті ж самі купували по декілька булок, а люди тижнями, а то й більше, не могли купити собі маленьку булочку. Так, раз в 3 дні – це мало. Абсолютно в цьому переконаний. Але більших потужностей сьогодні в нас поки що немає. Спробуємо запустити ще в одному місті випічку. Якщо нам вдасться робити через день, тобто раз на 2 дні купівлю хліба, ми змінимо ці талончики, і ви тоді будете мати можливість частіше купувати хліб. Він залишається за гроші, тому що ми купуємо зерно, ми платимо за пальне, за транспорт, для того, щоб довести це зерно, за електроенергію, щоб змолоти муку. Тому є собі вартість цього хліба, на жаль, вона така. Це не є гуманітарна допомога, ми тут самі виходимо з того становища, в якому опинились, тому продаємо за гроші.
Можливо, ви зміните магазин, в якому купували хліб раніше. Я вибачаюсь за це, але в умовах Славутича, мені здається, не так далеко пройти до того чи до іншого місця. Ми знаємо, в якому магазині скільки хлібин в день можна продати, відповідно, кількість талонів надрукували. Застерігаю від підробок, ну не варто цього робити, це просто непорядно і це точно мародерство в такий період займатися такими негарними речами. Талончики дуже прості, тут більше на совість розраховано для того, щоб впорядкувати наші черги за хлібом. Ми не можемо поки знайти механізм впорядкувати чергу з молоком, щоб вона не була така велика через всю площу, коли вистроюється ну, більше там 100 метрів точно людей і чекають молочко, а потім його купують, тому що у нас тільки така велика тара, тобто 2,5 тисячі літрів в одній машині, ми його розподілити не можемо. І відповідно велика кількість людей, більше тисячі людей збирається біля цієї машини. Тут рекомендація тільки одна, можливо, хтось приходьте пізніше, бо в кінці черга вже невелика і молока, мені здається, вистачає. Але будемо працювати над тим, щоб знайти тару меншу і розподілити по кварталам якомога частіше, щоб ви не стояли в одній великій черзі, а купували молоко швидше. Ціну ми на нього контролюємо, той випадок, який вчора був, ми на нього відреагували, і сподіваюся, такого більше ніхто не буде навіть намагатись робити. Про молоко сказав, коридорів зелених до цього часу у нас немає, є ті стежки, які є. Навколо нас бої, Чернігів залишається в гуманітарній катастрофі під обстрілами, і дуже важко людям виживати в цьому стані. Там так само немає зеленого коридору, і так само люди намагаються покинути місто, виїхати в безпечну зону, але це здається далеко не всім і далеко не щодня. Тому вболіваємо за них, переживаємо і підтримуємо, ну, принаймні емоційно, бо, на жаль, інші ми їх підтримати сьогодні не можемо при всьому своєму бажанні. Ще одна складова, яку я хочу сказати сьогодні вам, це те, що ми відкрили відповідний збір коштів для волонтерів. Для волонтерів, які займаються доставкою, нам задають питання, а що, гуманітарка за гроші? Ні. Це безкоштовно. Навіть були дзвіночки, питали люди, скільки треба з собою брати грошей, щоб піти взяти цей пакетик в першій школі. Це безкоштовно, гуманітарка. Нам допомагають всі, хто як може. Але дуже часто нам доводиться сплачувати за транспорт або за пальне. Навіть водії кажуть, нам не треба нічого, нам дайте пальне купити, ми вам привеземо з того чи іншого місця України, або навіть по Києву перевезти все це вкрай непросто. Чому ми не сплачуємо з міського бюджету? В нас є резервний фонд, в нас є фонд наш благодійний, на який також надходять кошти, вони там є. Інтернет не працює, банки не працюють, казначейство не працює. Ми не можемо ці кошти реалізувати, тому єдиний спосіб – це перерахувати з картки на картку. От ми так і працюємо, водій ставить суму, яку треба йому перерахувати на пальне або за його послугу, ми з картки на картку перераховуємо. Тому цим займаються волонтери, влада жодним чином на це не впливає, все абсолютно прозоро, чесно, люди звітуються, навіть домовились, що будуть друкувати відповідні скріншоти транзакцій, скільки коштів отримано, куди вони перерахувались і на що саме спрямовані. Тому всі, хто готовий долучитись, хто має таку можливість, абсолютно добровільно, тут жодних впливів немає, підтримуйте нас, підтримуйте для того, щоб ми могли забезпечити сталу логістику всіх товарів до Славутича. Ще раз повторюю, вона вкрай непроста і вкрай витратна, тому що найближча до нас точка, до якої ми їдемо, їхати доводиться дуже повільно, з великим витратом пального. Потім це пальне треба знаходити, його треба купувати і так продовжувати. Кожен день, з дня в день ми працюємо над цим. Ну, буде ваша ласка, допомагайте. Готуємось до ночі, ми спробуємо ще підсилити звук сирен. Нам вдалося встановити ще один гучномовець, і мені здається, що вже всі тепер повинні ці сирени чути. Реагуємо на них, ховаємось в безпечне місце. Все далі і далі збільшується кількість обстрілів і бомбардувань по українським містам, в тому числі по маленьким містам. Не треба нехтувати своєю безпекою. Краще піти в місце укриття. Так, це не бомбосховище, але все-таки це хоч якісь певні невеличкі гарантії. Далі відбій тривоги, слідкуємо за месенджерами і, відповідно, реагуємо.
готуємось до ночі, світломаскування, комендантська година залишається все ж в тих же параметрах, з 7-ї вечора до 7-ї ранку. Повернусь до талончиків, бо забув сказати ще одну частину. Цю систему ми впроваджуємо з 28 березня. Тобто аж через тиждень, коли всі отримують разом з гуманітарною допомогою свій талончик. Тобто цей тиждень ми ще ходимо в черги хаотично. Купуємо хліб, кому вдалося, сподіваюся на вашу совість, ви не йдете на другий день, щоб дати купити наступним. Вже з 28 березня, з понеділка, кожен має свій магазин і свою дату, коли він може отримати свою хлібину чи дві на велику сім'ю. І тоді ця система запрацює, і я сподіваюся, що в нас порядку в чергах буде трохи більше. Зараз все працює, як і раніше. Записались в чергу, прийшли, отримали хліб, купили його і пішли по своїх справах або додому. Дякую вам за ваше терпіння, дякую за розуміння. Багато хто абсолютно адекватно реагує на ті речі, бо в нас війна навколо нас, і це дорогого коштує. Славутич, ми обов'язково витримуємо все це, ми обов'язково прорвемось, ми обов'язково переможемо, бо ми на своїй землі і ми захищаємо свою рідну землю. Всім дякую, всім удачі, всім тихої ночі.